Трагедія сталася на території гаражного масиву увечері 5 серпня у мікрорайоні Дубове обласного центру. Тут 12-річний Сашко катався на скейті з друзями. Через дитячу безпечність вирішив вилізти на один з гаражів. Там гараж є, вроді построєний, накритий плитами. Він чомусь захотів залізти на нього і спригнути. Він заліз на той гараж і не міг потім злізти. Почав пригати, за ним почала падати та я плита. Прибила мою дитину. Зогнутим визвали, хлопці позвонили бігом мені, а не могли зняти ту плиту, пробували, не знімали. Потім побігли за мужчиною, гуляв на вулиці з дітьми. Він почав зупиняти машини, знайшли 4 мужчини і зняли ту плиту. Дитина моя вже була синя. Хлопчика одразу доправили до обласної лікарні, де провели термінову операцію, видаливши роздроблені хребці. Поступив у важкому стані з хребтово-спінальною травмою внаслідок падіння бетонних плит. От, фактично складений пополам, як книжка. Діагностований оскольчастий перелом 5-го поперекового хребця з протрузією спінномозковий канал, з пошкодженням спінного мозка, з відсутністю чутливості на нижніх кінцівках, ну і в стані шоку. Стан хлопчика лікарі оцінюють як стабільно важкий і не дають поки жодних прогнозів. Лише кажуть, що Сашка очікує ряд обстежень і ще одна операція. Та тривалий реабілітаційний період, який може затягнутися аж на рік. Коштів на лікування у батьків немає, тож звертаються до усіх небайдужих за допомогою. Я не знаю, скільки нам треба буде грошей. Я не багато заробляю, так як я працюю медичною сестрою в поліклініці. Чоловік в мене після 2 інсультів, дитина вчиться, мені дуже важко. Я прошу, хто скільки може, допоможе. Жіть мені, бо нам треба буде гроші на реабілітацію. Якщо ви хочете допомогти 12-річному Сашкові, телефонуйте його мамі Олександрі Вишньовській за номером 096 271 31 54.